Станом на 1 лютого 2021 року численність безробітних одеситів на 48% менша, ніж за аналогічний період минулого року. В Одесі на обліку в службі зайнятості перебуває 2681 особа. Середній розмір допомоги становить 6700 гривень. У січні минулого року сума становила 4545 гривень. Протягом січня поточного року 567 роботодавців заявили про необхідність 1707 спеціалістів різних сфер діяльності, середній розмір заробітної плати яких становить 8,5 тисяч гривень, що на 906 гривень більше, ніж торік. Затребуваними професійними групами залишаються службовці – 54,7%, працівники – 35% та 10,4% – люди без спеціальної підготовки, тобто без досвіду або без освіти. Зазначу, що для того, аби більше людей знайшли собі роботу, служба зайнятості систематично проводить ярмарку вакансій.